стіни, він ці великі пакетики ложить оцю свої сигарети. Де? В свої, тако вони ще сумюють сигарети його. Та стіна туди багато. А у бабушки то, що ти розказала, що там у бабушки він ховав? Скільки там пакетиків було? Бабам пакетики дуже багато було, я не знаю. Тобто так... у пакеті було маленьких багато пакетиків, так? Так, дуже багато. І там такого біленького теж було. Порошочок біленький. Да. Це 10-річна дівчинка розповідає поліції про свого батька. У пакетиках, про які говорить дитина, він ховає наркотики. Дівчинка показує свою улюблену ляльку. І навіть у ній схованка із зіллям. Як вона сигарети ховає в пачку? Так, я ховаю сигарети в пачку. Правоохоронці приголомшені. В будинку здійснюють обшук і знаходять анашуй амфетамін. Сам чоловік пояснив, що дійсно виготовляв наркотик. Інгредієнти він купував в магазині, а рецепт виготовлення начебто дізнався з мережі інтернет. Як міг напхати весь будинок наркотиками на очах у власної дитини? Затриманий господар тепер розповідатиме слідчим. У поліції ж тішаться, що дівчинка не взяла приклад із батька. Тобто виявляла таку собі недитячу громадянську свідомість, за що поліцейські їй дуже дякували. А ось у відношенні її батька відкрите кримінальне провадження за незаконне зберігання та виготовлення наркотику без мети збуту.